Є для вас одна інформація щодо роботи наших захисників. Державна прикордонна служба опублікувала операцію українських захисників на лівому березі Дніпра. Відповідне відео виклала прес-служба відомства. Зазначається, що ціллю військових під час операції став готельно-розважальний комплекс на Гірі. Один із військовослужбовців на псевдо Локі розповів, що тільки-но ДПСУ вдалося потрапити на лівий берег Дніпра, то російські окупанти одразу почали вести по ним вогонь, слідкуючи з безпілотників за українськими прикордонниками. Довелося бійцям, групам по кількох осіб переміщатися, аби провести спеціальну операцію з виявлення та ліквідації окупантів. Завдяки злагодженій роботі та оперативності нашим прикордонникам вдалося взяти у полон росіян, а також вийти з оточення. У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт. Там вони зносили своїх поранених, зберігали ПК. Ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали. Ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день, увечері, ми висунулися на погрузку на човни. І вранці ми вже висадилися під Антонівським мостом. О! Попри уліка, да! Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, оцінили обстановку і, ну, і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю. Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо, ну, все ж нас помітять і прийдеться приймати бій. Прямо там на місці нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо в притулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта.